Ми ведемо репортаж з підготовки до машапу. Через лічені секунди все почнеться. Почнуть приходити гості, почнуть, я не знаю, що робити, що тут буде робитися, але я думаю, все буде дуже круто. Ми всі дуже нервуємось, всі не виспані, але щасливі. Які ваші сьогоднішні очікування від цього чудового дня? Ну, я сподіваюся, що ми зможемо придумати, як відфільтрувати наступних парламентарів, кандидатів, щоб наш новий парламент був якісним, щоб в ньому були лише достойні люди. І от сьогоднішні достойники будуть намагатися це зробити. Я більш ніж певний, що в нас вийде щось дуже-дуже-дуже-дуже цікаве і дуже гарне, і з багатьма такими креативними ідеями. Ми дуже вдячні нашому спонсору за допомогу. І більше того, ми насправді жартуємо, і я вже з'їв 12, а Василю згодував 3, тому в нього щасливе обличчя. Бач, все класно.